Дорога додому. Коротенька була прогулянка, хоча дуже насичена. Вдалося мені побачити дятла, працюючого на дереві. Надію, що вдалося мені зафіксувати його. Попробую, щоб і ви побачили. Повертатися приємно. Сонечко ще достатньо добре світить. День більше, ніж на півгодини, став довший. Через пару тижнів почнуть співати синички. То зовсім буде весело гуляти. У них такий дзвінкий голосок. Зараз приємно дивитися, як вони крутяться. Біля вікна, де я для них вивішую сало. А недавно пригостила їх гарним смачним для них насінням соняшниковим. То мала велику втіху півдня дивитися, як вони там крутяться, працюють. Найбільш часто зустрічається велика синиця, але мені вдалося зняти і синичку Лазарівку із блакитною голівкою. І досить маленько, замітно меншу синичку Московку. Вона окрас має практично такий же, як і велика синиця, але зеленкуватого пір'я взагалі мало. В основному темне, та ще якийсь у неї, як хохолок на голові. Ну, така вона, лохмата якась. Але єсть. Я їх підписую, свої відео. Можна знайти відео, де я одночасно Лазарівку і велику селицю, і Московку знімала. Хто уважно дивиться, хто вміє відрізняти їх, той матиме достатньо приємне враження від таких відео.